Український Кічега. Я тут почав сумніватися, що це лише проєкт телевізійний, бо за ним стоїть це телеканал ICTV, це телеканал олігарха Віктора Пінчука. І я Арсену ставлю запитання, що в Пінчука вже був подібний проєкт 2002 року на виборах, називався «Команда озимого покоління» з обличчям Хорошковський, Богословська і навіть телевізійна зірка Микола Вересень був в цій команді. І тому в мене сумніви, що він нічим не закінчиться, окрім нагородження переможців. Тому пропоную тобі ще раз аргументувати, що це не так. Ще раз українською, але та сама аргументація. По-перше, ще раз, це не є створення політичної партії. Це є телевізійний проєкт, який дає можливість розказати, розповісти про те, над чим ти працюєш. Це перший. Другий момент, чому саме за рік до виборів, бо, як на мене, менеджери цих телеканалів, вони побачили, що є запит в аудиторії на те, щоб подивитись на нові обличчя, на нові ідеї, бо є певна втома, мабуть, від того, що відбувається. Так ось, це є такий собі розрахунок, що такий телевізійний продукт буде вдалим. Як на мене, тут йдеться саме про це. Для мене особисто підставою і мотивацією для участі в цьому проєкті є те, що я хочу пояснити, розповісти широкому українському загалу про те, хто є кримські татари, хто є кримський татарський народ, що ми хочемо, чого ми прагнемо. Бо у мене складається враження, і це враження, воно не тільки в мене, чи багато в кого, що ми десь схильні, як і всі люди, спілкуватися в тих колах, до яких ми звикли. Нам здається, що всі знають про наші проблеми. Насправді, пересічний українець, широкий український загал про них не знає.